10 мільйонів хворих жінок і 5 мільйонів чоловіків. Остеопороз – найпоширеніше захворювання не лише в Україні, а й у світі. Через нестачу кальцію кістки слабнуть і стають крихкими. Хвороба підступна, бо може ніяк себе не проявляти впродовж 10 років. Зменшення кісткової маси не супроводжується болем, хіба іноді починає нити низ спини. Тільки після того, як з незрозумілих причин почнуть ламатися кістки, людина нарешті замислиться, що щось тут не так. Як запобігти цій хворобі та що робити, якщо недуга таки вразила організм? Матеріал Наталії Жуковської. Ручки і рівно вперед і назад. Під наглядом тренера, долаючи неймовірний біль, 66-річна пані Валентина займається на тренажерах. І це не заради витонченої статури. Так жінка бореться з остеопорозом. Я не могла піднятися з постелі, у мене ламалось ребро. Мені говорили, що я могла повернутися в постелі і не піднятися. І не треба падати. Настільки істощена ця кість. Помірне фізичне навантаження для таких хворих обов'язкове, адже саме м'язова тканина закачує кальцій у кров. Лікарі кажуть, хвороба вражає переважно тих, кому за 50, особливо жінок. Через нестачу кальцію кістки слабнуть і втрачають міцність. Лави хворих на остеопороз поповнюють курці, кавомани, любителі солоної їжі та алкоголю, а ще ті, хто мало рухаються та неправильно харчуються. Остеопороз – це болезнь, скажімо, способу життя. Якщо ж требувань немає, то людина веде малоподвижний спосіб життя, то кость становится гораздо более, за неиспользованием она становится более хрупкой. Щоб уникнути хвороби, лікарі радять їсти сир та рибу, більше гуляти на свіжому повітрі, особливо у сонячну погоду. Адже аби кальцій краще засвоювався, необхідний вітамін Д. Я прошу тих людей, у кого остеопороз, щоб вони не вживали багато вівсянки. А це поради від народної медицини. Фітотерапевт Наталя Зимна твердить, надмірне вживання вівсянки вимиває кальцій із організму. Натомість для міцності кісток пані Наталя радить їсти збагачені кремнієм яблука та зелені овочі. А ще пити на ще серце перемелену шкаралупу курячих яєць з лимонним соком. І цей кальцій, який є у шкаралупі яєчній, він весь піде в кістки. Але треба допомогти йому. Треба обов'язково пити воду. Води треба випити мінімум літр-півтора. За приблизними підрахунками, на остеопороз в Україні хворіє 10 мільйонів жінок і 5 мільйонів чоловіків. Лікарі радять людям після 40 раз на рік обстежуватися у фахівців. Адже якщо не лікувати остеопороз, життя після 50 буде обмежене інвалідним візком. Наталія Жуковська, Юрій Грядок, Олексій Сопільняк, Факти ICTV.